Сонцезахисні окуляри – наразі один з головних атрибутів літа. Для пана Олександра окуляри – це не тільки гарний аксесуар, а також можливість потурбуватись про свій зір. Чоловік насамперед звертає детальну увагу на їх властивості. Перший параметр – щоб був гарний фільтр від ультрафіолетового випромінювання. Також важлива якість, тобто бренд сам. Для Софії ж вигляд і форма є найважливішими факторами при виборі окулярів. Я обираю окуляри, щоб вони були гарні. Також важливо, щоб у них була поляризація. Мені немає значення, щоб були кольори, більше як аксесуар, просто як вигляд. Схожої думки притримується також і Тетяна. Зазвичай вибираю такі якісь гарні, незвичні, щоб були прикрашені всякими цими. Ось такі. Сонцезахисні окуляри, інформує Наталія Гринчак, насамперед мають на меті захистити очі від шкідливого впливу сонячних променів, що є надзвичайно важливо влітку. Зоровий аналізатор – це така вразлива система, яка завжди потребує захисту. Наші очі, крім зіниці, яка працює як діафрагма, не завжди можуть захистити нас від сонячних променів. Найбільш важливою характеристикою, на яку варто звернути увагу, є захист від ультрафіолету. Ультрафіолетовий захист – 10%. Ультрафіолет, незважаючи на похмуру погоду чи на сонячну погоду, він завжди з нами. Адже сонячні промені, ультрафіолетові зокрема, вони відбиваються від всіх поверхонь. Від асфальту, від води, від всіх. І чи це жара, чи це холод, ультрафіолет завжди з нами. Тому, відповідно, треба захищати око. Якщо ми на дужці окулярів бачимо дві букви UF400, це саме оптимальний варіант. Наступною характеристикою, на яку радить звернути увагу фахівчиня, є колір лінзи. Найідеальніша кольорова лінза – це є сіра або зелена. Людям в цій лінзі дуже комфортно, це такий міський варіант захисту. Початок весни, початок літа – це можна носити. Далі йде коричневий колір – це саме ідеально на море, на відпочинок, на воду. Далі йдуть темні окуляри, зовсім чорні майже, вони добре носяться в горах, коли є багато снігу. Від яскравих кольорів фахівчиня радить утриматись, аби уникнути негативного впливу на очі та нервову систему. Вони можуть викликати роздратування, головний біль та почервоніння очей, а також спотворювати кольори відчуття. Третім важливим елементом є поляризація. Наявність цієї характеристики можна перевірити на спеціальному апараті в оптиках. Поляризована окулярна лінза, вона захищає око від відблисків, від бліків. Якщо ультрафіолетове проміння і не тільки падає, наприклад, на воду, чи на мокрий асфальт, чи на мокрі предмети, то звідти також відбиваються хвилі і попадають в око. При виборі, рекомендує Наталія Гринчак, слід звертати увагу на окуляри з більшою формою лінзи, щоб захистити також і чутливу шкіру навколо очей. Найпоширенішими матеріалами для виготовлення лінз є скло та пластик. Пластикові лінзи більш доступні, але якісні окуляри задоволення не з дешевих. Щоб якісні окулярки, це буде в районі 2000 гривень. Плюс-мінус 1800, 2300, ось так. Брендові окуляри будуть дорожчі, це 3-4-5 тисяч гривень. Але там вже частинку грошиків платимо за бренд, за марку. Фахівці наголошують, окуляри слід купувати у спеціалізованих магазинах та оптиках. Наслідками носіння неякісних сонцезахисних окулярів можуть бути сонячна офтальмія, пошкодження рогівки та кришталика, опіки сітківки, а також є ризик виникнення катаракти.